Напередодні працівники Служби безпеки України під процесуальним керівництвом військової прокуратури викрили на хабарі підполковника управління захисту економіки Нацполіції у Харківській області. Чоловік вимагав у посадовців Харківського національного університету радіоелектроніки 10 тисяч доларів США. Саме за таку суму старший оперу з особливо важливих справ погодився не відкривати кримінальне провадження за фактом, нібито підроблення службової документації. Зловмисника затримали під час утримання частини хабаря у розмірі 150. 50 тисяч гривень у приміщенні вищого навчального закладу. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення підполковнику підозри у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу. Тривають невідкладні слідчо оперативні дії у самому університеті. Цей випадок поки що не коментують. Світлана Єченіна, агентство Тервідіння новини.